У столичній мерії нарешті дійшли згоди, як розмістити численні автівки у місті. Програму розширення паркомість днями презентували і одразу ухвалили. Обіцяють, водіям буде комфортно, а особливо тим, які скористаються екопарковками. Що це таке, з'ясовувала Валерія Мікульська. На тротуарах, дорогах та газонах машинам знайдеться притулок у столиці. 250 тисяч паркомість – стільки їх сьогодні. Утім, замало. Тож облаштують ще 22 тисячі. Будуватимуть перехоплювальні біля метро, кишенькові у центрі. Та найцікавіше – з'являться екопарковки на газонах. Пані Тетяна, як почула про чиновницькі ініціативи, ледь не залаялася. Цей маленький дворик на Риській давно мете. Каже, тут і без парковок ніде дітися. Я їм кажу, купили, мали гроші купити машину, то й думайте, де поставити, а не такий бардак. Зелені зони у дворах і столичні парки обіцяють не чіпати. Утім, все, що не на балансі Зеленбуду, згодиться. Як би це не було красиво і зручно для автомобілістів, а екологи вже охрестили плани мерії наїздом на зелену зону. Будувати ще не почали, утім, вже визначили, наскільки треба природу столичну потіснити. Одна автівка займе місце двох дерев. Вирубувати не обов'язково, каже Сергій. Його фірма проєктує екопарковки уже не перший рік. Клієнти здебільшого заможні, замовлення приватні. Нічого складного у системі немає. Можна облаштувати паркувальний газон і на пустирі. Один квадрат такого паркінгу в середньому 500 гривень. Сама рішотка, як правило, в виді різної форми сот. Між собою вони з'єднуються вертикальною і горизонтальною системою замків. Соответственно, это добавляет и устойчивости. Система имеет большие перегородки, они не уплотняют грунт и позволяют ему нормально дышать, оседает влага. Ні болота під ногами, ні палених колес влітку, витримує вантажівки, та ще й гарно. Олег своїм паркувальним майданчиком не намилується. Віддав 30 тисяч і систему поливу провів. Утім, зробити одне – газон для автівок ще й доглядати треба. В деяких містах ми досіваємо. Прочесуємо її, ну і удобряємо, звісно, щоб вона краще росла. Усе поливатимуть, обіцяють у Київтранспарксервісі. Коли гроші на будівництво знайдуть? 50 мільйонів від комунальників, решту 640 інвестори мають дати. Чи вплине участь бізнесменів на вартість, комунальники поки що гадають. Це буде інвестиційний договор, і ми б хотіли в інвестиційному договорі предусмотрети, щоб ціни все-таки ми могли контролювати міст. Утім, екоприпаркуватися у столиці не скоро можна буде. До кінця року мають побудувати дві стоянки на лівому і правому березі – на пробу. Решту розтягнуть до кінця 2015-го. Валерія Мікульська, Юрій Романюк. Новини телеканал «Інтер».